Все видно, рукою доторкнешся, а ніби ніч, і тільки очерет блищить на сонці. Так ніби чиста річка перебігла, омила все у своїм сяйві. Глибоко під ногами картопля з грубими, неумитими личками янголів зітхає. Дихає яма, привалена живцем. Під низьким склепінням ще важче, може, надії. Рука, розгрібши те, що було снігом, проникнувши у теплий потаємний світ, завмерла. Вони спотворили мою пісню. Це була добра пісня, але вони не зрозуміли і спотворили її. А я ж вклав в неї все своє життя.